Це міжнародний пункт пропуску Порубне. Тут ретельно перевіряють кожного, хто бажає виїхати за кордон. Перетнути червону лінію намагається і Степан. Йому лише 20, та він вже більше року їздить до сусідньої Румунії по гуманітарну допомогу. Кажуть, на яку дату прийти, я приходжу, грузюся і їдемо, відвозимо там допомогу на Херсон, Харків, як коли там бувають різні. Вводиш себе у базу і по цій системі виїхаєш. Довго чекаєте на дозвіл? Ні. Все дуже швидко, буквально 2-3 хвилинки, шлях готовий, можна виїхати. Ну, раз в тиждень виїжджаю, десь більше 50 разів. Часто виїхаю. Для виїзду Степану необхідно зібрати великий пакет документів. Проте під час ухвалення дозволу до уваги беруться не лише папери. Чи людина перебуває на обліку, чи людина їде перший раз, чи людина їде декілька разів. Якщо людина їде перший раз за кордон по системі шлях, зазвичай їй дають дозвіл лише на один місяць. Якщо є волонтери, які вже здійснюють неодноразові виїзди, які вже бувають такі, які за період дозволу встигають поїхати 5-6 разів, то, звичайно, по них жодних питань не виникає. Щодня охочих виїхати за кордон чимало, проте у списки попадають не всі. У нас зараз по терміну 60 днів мають право перебувати водії таких ліцензованих перевізників за кордоном. І якщо такі водії не повернулися, то Укртрансбезпека має право відключити самого перевізника ліцензіата взагалі від користування цієї системи. У нас вже 37 таких перевізників, які відключені від системи. А от щодо волонтерів, то в Мінінфраструктури кажуть, головне детально прописати обґрунтування в заявці на виїзд. Організація або фізична особа-підприємець подають заяву, а також обґрунтування до міністерства або до обласних військових адміністрацій. Міністерство і обласні військові адміністрації всі мають право зараз вносити водіїв, які їдуть за гуманітарною допомогою від благодійного фонду, в систему шлях. Проблема тут, яка виникає, в тому, що це обґрунтування, воно фактично немає якоїсь чітких критеріїв. Зокрема, потрібно наперед чітко прописати, що планують увозити. Проте іноді вантаж збільшується. З об'ємами, з чисельністю автомобілів, які будуть перевозити. В кілограмах, в тоннах, в кубах, скільки ми вантаж гуманітарний будемо привозити. Волонтер Дорін тільки-но повернувся з-за кордону. Він більше року возить в Україну гуманітарні вантажі. Каже, нині виїжджати за системою шлях простіше, проте деякі складності лишилися. Єдина проблема зараз є, що ми не маємо можливості зареєструватися як фонд в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Тим самим ми не можемо бути ініціаторами внесення що самого себе, що волонтерів в систему шлях. За мене хтось має поручитися. Добре, що я вже півтора року отримав кредит довіри і привезли і ліки, і лікарські засоби, медичне обладнання. І всі знають, що я не їду в одну сторону або тікаю. Я їжджу постійно. В Україні 116 тисяч водіїв-волонтерів були внесені до системи шлях. Про те, чи виїдуть вони з країни, останнє слово мають сказати прикордонники. Трапляються випадки, і вони нерідкі, коли громадяни, які, наприклад, занесені в систему шлях, як водії, що займаються міжнародними перевезеннями, вони навіть не мають водійських посвідчень, або мають, але невідповідної категорії. Або вони не можуть прикордонникам відповісти на найпростіші питання, наприклад, там, куди конкретно вони їдуть, за яким вантажем, кому він буде призначений потім на території України. Робота системна, бо, до прикладу, тільки з початку року нами відмовлено в перетині кордону більше 6400 особам. Під час здійснення заходів прикордонного контролю, спілкування з цими особами, і відповідно вони отримали відмову. Найбільше порушень за ФОПами, котрі вносять неправдиві відомості про своїх водіїв. Неодноразово фіксувалося те, що інформація про особу вносилася за кошти в розмірі від 3 до 7 тисяч доларів. А це вже також в подальшому і карна відповідальність за статтею 332 щодо незаконного переправлення осіб через кордон. Аби такі псевдоволонтери не могли втекти з країни, систему шлях наразі вдосконалюють.
Цей проект вже зараз знаходиться в кабінеті міністрів. По-перше, ми пропонуємо, щоб кожна заявка, яка подається в шлях, вона була підписана цифровим електронним підписом. Тому що дуже часто в нас багато підробних документів. Друге питання, ми дуже хочемо, щоб це були виключно благодійні фонди, а не просто сьогодні зареєструвати ФОП і завтра подати заявку в шлях, виїхати за кордон і не повернутися. Ну а поки систему допрацьовують, в Україні планують запровадити покарання для тих чоловіків, які незаконно виїхали під час війни, коли ті повернуться додому. Ольга Лучик, Роман Барашев, Ігор Ріга, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».